Моє вітання всім шанувальникам подільських дивоцвітів. Продовжуємо мистецьку акцію «Сіми діти твої, Україно». Автор проєкту – народний художник України Володимир Кузюк і філія ПАТ Національної суспільної телерадіокомпанії України, Вінницька регіональна дирекція Вінтера, запрошують дітей і людей старшого віку взяти участь у фотоконкурсі, який проходитиме до 15 серпня цього року. Насилайте світлини, на яких ви у вишитому вбранні. Підсумки конкурсу будуть проводитися до Дня Незалежності України. На переможців чекають нагороди. Демонструємо світлини, які надійшли до редакції цими днями. Надсилайте ваші фотокартки на адресу телеканал Вінтера, програма «Дивоцвіти», вулиця Театральна, 15, місто Вінниця, індекс 21050. Дорогі краяни, надсилайте фотографії із своєю адресою і номером телефона. Журі буде оцінювати світлини, які ви надсилаєте на фотобумазі. На інших носіях розглядати не будуть. Чекаємо від вас цікавих, колоритних фото. Квітують маки побіля хати. Сміється сонях у мамине вікно. Бо як же чесно треба жити і землю цю святу любити, щоб доля мала пісню і зерно. Без пісень, які ми українці, без сумних і радісних пісень, першу пісню чуємо в колисці, нас вона все життя веде. Пісня здатна подолати відчай, щедрий на мелодії наш край. І літопис пам'яті величний, пісня сотні років берегла. І з піснями сіємо ми жито, проростає слово і зерно. З піснею у світі краще жити. Заспіваємо, друзі, знов і знов. Тишиною луги і роздолям небес, і піснями гаїв, і полями, де соняшне світить чоло, і полями, де соняшне світить чоло, і дідом, і цідом, і прадідом дідом. Моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село. Буде рідне село, зорю і росу, я любов до землі,
життя пронесу. Все, що бачу, навкруг все мені проросло. Все, що бачу, навкруг все мені проросло. І хлібом, і цвітом, і прадідом, і дідом гріє душу село, моє рідне село. І хлібом, і цвітом, і прадідом, і дідом гріє душу село, моє рідне село. Вийшло рідне село на жнивай сінокіс, заспівало село на весілля дзвінки, по просторам живих вітерцем провело, по просторам живих вітерцем провело. І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село. І хлібом, і цвітом, і прадідом, і дідом гріє душу село, моє рідне село. Гріє душу село, моє рідне село.
а нашого квіту по цілому світу насіяла доля від рідного поля. А нашого квіту по цілому світу насіяла доля від рідного поля, від дочої хати, що щастям багато.
вертаються. Моє село стоїть, та все міняється. Село моє вже там, шию любисточку приносить з юності, дитинства звісточку. Thank you.
чо чо на не, така рік манке тича, кайло мене те лавне, не, не, ай да не да не да, да не да не да не да не да не не, така рік манке тича, кайло мене те лав, ай ночка темна я, ночь туманна я, проводиш меня домой, ты желанный милый мой. Засмутилася калина, осипає цвіт, проводжає мати сина від своїх воріт. Проводжає, простеляє білий рушничок, щоб скоріше повертався додому синок. Я для тебе, мій синочку, пригорнула світ. Я плебіткою злетіла за тобою слід, щоб до тебе твоя доля усміхалася, щоб тобою, мій синочку, я пишалася. Соколе, вся твоя земля, пам'ятай святий куточок, де чекаю я. Я з тобою, сину любий, бачитиму сні, стану я голубкою, дай сяду на вікні. Привітаюсь дощиком і сонечком світлу, я за тебе, рідний сину, кожен день молю.
Чує слідки потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і млають діта. Ой, не біжи, вода так швидко, шепочі блакитна квітка. Ой, не біжи, вода так швидко, аж від гуня степа вчуть моє серце.
Творчість – це один із найкращих способів проявити свою індивідуальність. Шлях розвитку у кожного різний. Для досягнення результату природних задатків недостатньо. Лише постійна праця над собою веде людину до успіху. Вінничанка Катерина Бойван у своєму юному віці вже має чимало досягнень. Успішно працює в образотворчому мистецтві і своєрідною творчістю вважає заняття спортом. Цікавий і складний, емоційний і натхненний процес творчості. Це світ, який юна художниця Катерина Бойван створює своїми барвами, своїми почуттями і глибиною внутрішнього сприйняття. Змалку дівчина захоплювалася графічними роботами, згодом акварелью. Нещодавно відкрила для себе мистецтво олійного живопису. Настільки захопилася цією технікою, що створила серію таких полотен. Зараз олійними фарбами пише свою дипломну роботу. Спочатку це мали бути просто танці, просто якийсь вогняний запал, вогняна енергія. А зараз, вже декілька тижнів, я роздумую над тим, що, чому б тут не зобразити справді жага до життя, справді запал до усього нового і також додати підтримку батьків. На задньому плані має бути ще силует жінки, точніше риси обличчя жінки. І тут ще зображені такі характерні руки. То чому б не пояснити цю картину як підтримка батьків у починанні своїх дітей? Чому саме циганка? Тому що я вважаю, що це все-таки народ один з найпалкіших до своєї справи, а з другого боку, чому іспанка? Тому що іспанці рахуються одним з найталановитіших народів світу. До художнього відділу музичної школи номер 2 Катя прийшла у 7-річному віці. Спочатку потрапила на заняття із кераміки. Тоді думала, що це буде основним видом її творчої діяльності. За всі ці роки я зрозуміла один дуже цікавий факт, що глина справді заспокоює. Ти приходиш сюди роздратована, насправді, коли ти роздратована, ти просто приходиш сюди. Найважче, напевне, в глині саме передати, особливо в розетці, передати цю пластику, цей рельєф, цей об'єм, наліплювати. Найбільше я, напевно, з цієї роботи намучилась з виноградом. Дуже важко було. Але, тим не менш, це дуже цікаво, це дуже захоплює. Ти можеш сидіти і 5 годин, і 6, і ліпити постійно, надавати глині нове життя, нові якісь форми. Перших днів, коли вона прийшла до нас до школи, я побачила, що дитина, вона енергетично наповнена. Вона самодостатня. Має відчуття пластики. І зараз навіть на випускну роботу вона вибрала не таку роботу, як виконують її однокласники. Вона вибрала роботу складну, розетку. Тобто до всього вона підходить творчо. Скульптура, композиція, малюнок – це ті напрями, які Катя успішно опанувала на художньому відділі. Унікальність її таланту виявилася у персональній виставці робіт, яка проходила у Центрі надання адміністративних послуг на Замості. А ще юна художниця на високому рівні представляла Вінниччину на всеукраїнських і обласних виставках та конкурсах. Двічі Катерину Бойван було визнано найкращим юним художником року.
Як тільки вона прийшла, я її зразу задіяла в конкурсах, у виставках. От вона прекрасно подавала прекрасні роботи на Київ, на всеукраїнський конкурс Шевченка. Ми дуже довго працювали над півником її. Був півник такий весь в українських стрічках, прикрашений з різними квітами. Вона дуже прекрасно фантазує, придумує. Цікаві ідеї в неї завжди. Перша її робота – «Європейська Вінниця», теж на конкурс міський. Величезна робота на А2, от на Піватмана. Вінниця відображається в нашому Бугу. Вежа наша стоїть, а відображення вже Ейфелева вежа відображається. Своїми картинами художниця додає барв довколишньому світові, бо має особливий талант – відчувати найтонші відтінки кольорів, відтворювати життєві реалії крізь призму своєї філософії і не по-дитячому дорослої мудрості. Це саме показ всіх моїх емоцій, які я пережила за весь день, адже набагато легше не кричати на людей, не вибивати з себе всю цю втому, а просто сісти і намалювати все, що ти бачиш. Хай це буде якась депресивна робота, але все одно. З другого боку, це справді відпочинок для душі, це дуже цікаве заняття, тобі немає що робити. І в основному нічого і не хочеться, сіла, малюєш собі, це так затягує на 7-8 годин. І ти працюєш постійно і не хочеш відволікатися, особливо коли приходить муза. За іронією, муза приходить саме вночі, ввечері, і ти сидиш, малюєш в 11 ночі, в 12, вже 3 ночі ти ще малюєш, закінчила роботу, поставила підпис, і вже щаслива, лягаєш спати або навпаки прокидаєшся. І ходиш задоволена, ще цілий день заряджена цією художньою енергією. Якщо так подумати і проаналізувати всі мої роботи, то найбільше я люблю зображати квіти, як би це банально не звучало. Адже вони дуже різноманітні, можна підібрати різні кольори і навіть різні техніки використання малювати, навіть щось незвичайне і, напевно, рослини. Це саме те, що мені подобається найбільше малювати саме маслом. Ти можеш зображити на холсті все, що ти бачиш, і ніхто не може з тобою поспорити, адже це твоє бачення, ти нічого не повинен доказувати людям, доводити. Ти побачив і зобразив все, що ти хотів показати. Вона має скрізь встигнути, має все зробити. І Катя з тих дітей, яка не робить будь-як. Вона завжди старається зробити якнайкраще. Завжди на неї можна покластися. Якщо Катя сказала, що вона буде приймати участь у конкурсах, вона буде приймати і вона зробить вчасно все. От вона завжди всі роботи виконує вчасно на протязі всіх 5-6 років, які вона тут навчається, вона завжди відмінниця в нас. Творча гармонія, у якій розвивається дитина, за підтримки батьків має велику силу. У Катіній родині добре розуміють взаємозв'язок енергії духовної і фізичної. Відтак, ще з дитячих літ її супроводжували мистецтво образотворче разом зі спортом. У Вінницькій дитячо-юнацькій спортивній школі «Темп» дівчина успішно займається естетичною та художньою гімнастикою.
З гімнастикою мене познайомила моя мама. Сама вона займалася народними танцями, також була спортсменкою. І коли з дитинства, у років 12, вона побачила по телевізору, як виступає наша гімнастка Олена Вітриченко, і їй це надзвичайно сподобалось, і вона вирішила, що якщо в неї народиться дочка, то вона обов'язково її віддасть на художню гімнастику. Так вийшло, що вона, що в мене є ще менша сестра, дві доньки і дві гімнастки. Я Катю пам'ятаю ще маленькою дівчинкою, яка прийшла, їй було 6 чи 7 років. Вона прийшла така сором'язлива, боковата, несмілива. І за стільки років занять вона стала гарною спортсменкою, вона гарна учениця, дуже доброзичлива. То моя помічниця, вона може показати, допомогти мені при роботі з малими дітьми. Естетична гімнастика – це поєднання гімнастики художньої із мистецтвом танцю. Спортсменки працюють у команді, разом із тренером придумують композиції та костюми відповідно до стилю постановки. Краса і природність, пластика і гармонійність рухів – це результат багатогодинних тренувань. З віком, а вже ж стає складніше працювати з тілом, воно стає не таке пластичне, але вік має свої переваги, тому що сприймається все на іншому рівні, вже з більш дорослої точки зору, і якість виконання вже стає більш глибокою. Тому чим старша спортсменка, тим глибше глибше її виконання і більш цінніше стає, тому що таких дорослих спортсменів мало. Мало хто доходить до кінця. Тому що от як збереглася зараз їхня команда, це вже хороший результат. Успіх Каті, за словами тренера, у її наполегливості і працелюбстві та особливій відповідальності. Гімнастику вважає своєрідною творчістю, де може реалізувати свій талант художника у поєднанні зі спортивними напрацюваннями. Тут я можу вивільнити всі свої емоції, негативні, позитивні, проявити себе. І гімнастику давно рахують тонкою гранню між мистецтвом і спортом. І тут ми також можемо творити. Ми складаємо свої власні вправи, свою власну програму. Цих 3-4 години ти викладаєшся наповну і ти знаходишся в певній нирвані після тренування, ти задоволена, йдеш додому і всі проблеми відходять на задній план. Велика роль тренера Світлани Єгорової в умовах спортивної конкуренції – підтримувати у дівчат дух боротьби у поєднанні з товариськістю. У хвилини відчаю закумулювати нові сили, щоб рухатися уперед. Коли в дітей починається перехідний вік, ці діти, в них стає ділема, що вони хочуть від життя. І от коли і сльози, і розчарування. І отут тренер і батьки мають зіграти дуже велику роль і важливу. Треба знайти підходящі слова, поступки, і щоб цих дітей втримати в групі, і щоб вони продовжували далі займатися, а не йшли на вулицю. Було декілька випадків, які я вже хотіла залишати спорт, але я дуже вдячна своїй мамі. Вона мені поставила ультиматум: залишаю спорт, залишаю художню школу. А я не можу жертвувати ні тим, ні тим. Роки навчання у спортивній школі «Темп» принесли Катерині Бойван численні нагороди і перемоги у міжнародних змаганнях, в обласних чемпіонатах і турнірах. Це спільні здобутки їхньої команди «Сузір'я» та індивідуальні перемоги кожного. У неї є свої успіхи, вона вже виконала програму кандидатів майстри спорту з художньої гімнастики. І зараз у нас буде чемпіонат України з естетичної. Думаю, що там також вона виконає ці нормативи. Коли ти розумієш, що ти вивчила те, на чим ти працювала, твої емоції тебе переповнюють, і ти не можеш їх навіть стримувати. У мене є один стрибок, який я вчила цілих 3 роки. Я коли його вивчала, коли його пригала, шине широкий зі зміною ніг. Я на ньому ламала собі ноги. 2 рази ламала ногу, спочатку праву, потім ліву, але врешті-решт я зараз його вставила у всіх вправах, знову його роблю. І це просто неймовірне відчуття, коли ти досягла своєї мети і ще скільки всього потрібно досягти. Ми завжди прагнемо отримати те заповітне золото на змаганнях. На змагання йдемо з азартом. Так, ми хвилюємось перед виходом на коврики. Так, ми боїмося, але знову ж таки є дівчата, які тебе завжди підтримують облисками, обіймами. І це просто для мене, цей зал став для мене як другим домом. Yeah, I'm coming.
Колись буду розповідати своїм дітям, як вони побачать мої грамоти, дипломи. Я розповім про свої досягнення, про свої відчуття, про ті самі курйозні ситуації, побачать мої медалі, кубки. Я піду кудись у спорт, у спортивну журналістику і все одно буду займатися, все одно планую виступати, тому що спорт – це такий наркотик, який потім залишити просто неможливо. Можливостей для розвитку дітей на сьогодні більше, ніж достатньо. Спрямувати і підтримати – основна роль батьків. І чи буде в подальшому Катерина Бойван відомою художницею чи успішним тренером, дівчина обере сама. Відомо точно, що вся праця над собою ще з дитячих років формує шлях до успіху, а отже, до щасливого майбутнього. Ось і підійшла програма «Дивоцвіти» до свого завершення. Творча група, яка працювала над передачею, зичить вам, шановні краяни, здоров'я, благополуччя, миру у кожному домі, миру у нашій державі Україна. До зустрічі!